Дивіться, у 13 пункті 800-ї постанови є чітко передбачено вимоги до суб'єктів підвищення кваліфікації, до документів, які мають бути оприлюднені суб'єктом підвищення кваліфікації. Колеги, в будь-якому випадку ви маєте намір бути суб'єктом підвищення кваліфікації, маєте в себе на сайті так проадмініструвати сторінку, щоб дозволити, щоб оприлюднювати ту інформацію, яка є необхідною. Так чи інакше, ми за свої документи без питань. Але дивіться, так чи інакше, стан учасника, ви говорили про те, що сертифікат учасника повинен бути сертифікат чи інший документ, інформація про це має бути оприлюднена для перевірки у вас на сайті обов'язково. В якому форматі, в реєстрі, в сканах документів, може бути по-різному. В хмарі. Якщо дозволите, дивіться, в хмарі може бути. Цікаве питання обліку розповсюдження, поширення персональних даних. Так? Це ключове питання, яке вас цікавить. Насправді, основа Кабінету міністрів, вона обов'язкова для виконання, вона була відпрацьована на предмет аналізу законодавства про захист персональних даних. І дійсно, в пункті 13 визначено щодо перелік, який оприлюднюється. І там не даремно написано прізвище та ініціал імені. Тому що ми розуміємо правову природу персональних даних, як те, що дає змогу повністю ідентифікувати особу в просторі, побуті і так далі, тому подібне. Ми говоримо про те, що суб'єкт підвищення кваліфікації оприлюднює відповідний перелік з прізвищем та ініціалом імені, оприлюднює іншу інформацію, яку стосується змісту документа, ну, змісту його підвищення кваліфікації, напрямків і тому подібного. І коли педагогічний працівник це принесе педагогічній раді, а ми говоримо про ті саме, які потребують визнання, для того, щоб, як кажуть, досягти балансу регулювання в тим, щоб не було, будемо відверті, профанації, махінації і інших речей. Да, бо ми дерегулюємо, ми даємо вотум довіри, але менше з тим, відповідальність на керівникові закладу освіти за використання, за ефективне використання коштів ніхто з нього не знімав. І для того, щоб були механізми верифікації цих процесів, щоб це зійшлось між собою, тому що якщо йому, керівнику закладу, скажуть претензію в тому, що все це було просто профанацією, ви витратили гроші неефективно, витратили не туди, куди потрібно. Ми говоримо про те, що є законодавство, є механізми, всі процедури були вивірені, тобто є система захисту самих тих працівників, педагогічних працівників і керівників, для того, щоб їм було менш страшно вийти з своєї зони комфорту насправді. Бо це теж один з важливих моментів. Головний меседж, що у вас на сайті має бути інформація про документи. А інформація про документи, інформація, яка міститься в документі, відповідно до постанови, вона різна за повнотою. Ось в чому її. І як ви зауважували, ми це робимо з січня 2020 року обов'язково. Але, січня 2020 року. Але те, що прийшов з підвищення кваліфікації, він приходить у заклад освіти з документом, де міститься повний перелік тієї інформації, яка має міститися.